Мармурування – це покривання предметів візерунками, що нагадують мармур. Для цієї техніки існують спеціальні фарби. Вода підійде звичайна проточна. Ємність для неї краще загорнути в целофан, щоб не бруднилась. Знадобляться також зубочистки, кілька серветок та сам предмет для мармурування, наприклад, чашка. Якщо ви хочете користуватись чашкою або тим предметом, який ви будете мармурувати, його потрібно запікати. Тому беріть той предмет, який витримає температуру 150 градусів. Перед початком роботи потрібно надягти рукавички, а фарби обраних кольорів обов'язково збовтати. Їх по черзі крапаємо у воду. Наша майстриня взяла блакитний, жовтий, сріблястий, потім знову жовтий. Кількість кольорів максимально теж залежить від того, як швидко ви будете працювати, тому що фарба на поверхні води дуже швидко застигає і можемо не встигнути зробити візерунки. Тому з фарбою треба працювати дуже швидко. Малювати візерунки також потрібно швидко. Пензликом слугує зубочистка. Чим холодніше навколо, тим швидше застигає фарба. Щойно малюнок готовий, занурюємо чашку. Якщо ви мармуруєте посуд, з якого будете їсти, то це повинно бути мармурування тільки зовнішнє. Краска не повинна стикатись з їжею. Готовий виріб потрібно залишити на добу для висихання. Після цього його можна буде запекти в духовці і користуватися. Техніка мармурування не складна, варто пробувати, експериментувати, і все вийде.